Психотерапевти та психологи стверджують, люди досі ментально не осягнули того, що з ними відбувається через пандемію. Коли країни почали оголошувати про жорстокі карантинні заходи, ніхто не вірив, що це надовго. Наш звичний світ ніби закінчився в одну ніч. Вся ця наша рутина, все, до чого ми ставилися як до невід'ємної частини, все це зникло. Цікаво, що з моменту старту епідемії коронавірусу в США кількість звернень до психіатрів, наприклад, у Yale New Haven Hospital, навіть зменшилася. Вочевидь, через страх підхопити COVID-19 люди просто побоюються їхати до шпиталів. Ми цього не очікували, бо коли ти думаєш про людей, які живуть на межі, то розумієш, що ця пандемія викликає у них додатковий рівень стресу. Саме тому ми побоюємося, що коли ситуація трохи стабілізується, в нас у лікарнях буде величезна хвиля людей, яким терміново буде потрібна психологічна допомога. Експерти розповідають, що наразі люди більше переживають через втрату роботи та медичного забезпечення. А от страху захворіти коронавірусом серед переліку проблем, які люди хочуть зараз обговорювати з психотерапевтами, немає. Я гадаю, що коли все це закінчиться, тоді ми будемо говорити про коронавірус. Тоді люди будуть говорити, що з ними трапилось під час цієї ізоляції. Зараз люди питається вижити. Серед психологічних проблем, з якими суспільство вже зіштовхнулося, психотерапевти називають різного роду залежності, починаючи від алкогольної і закінчуючи переглядом порно, а також збільшення випадків домашнього насильства. Для багатьох людей робота та школа – це безпечне місце, і зараз його немає. Адже дім, який раніше був потенційно конфліктним місцем, став ніби пасткою для людей, в яких тривога, або які, наприклад, втратили роботу. У перспективі психотерапевти прогнозують і збільшення кількості розлучень та самогубств. Аби запобігти цьому, дуже важливо працювати з вразливими аудиторіями. В умовах карантину це непросто, адже наразі консультації переведені в режим онлайн. І не всі клієнти, особливо більш старшого віку, готові до нової форми спілкування. Клієнти, які помоложе, чи діти, вони роблять онлайн-консультації. Це телефон, залежить від місця, де я працюю. Але клієнти, які постарші, вони навіть на зв'язок не вийшли до сих пор. Психологи та психотерапевти в умовах стресу, який викликала пандемія, закликають людей не мовчати, а говорити про свої страхи, фобії та проблеми. Навіть якщо ти вдома в ідеальних умовах, це дуже тривожний час для усіх. Тому говоріть про це зі своєю родиною та друзями. Це допомагає позбавлятися тривоги, яка схована всередині. Спеціалісти також радять зменшити споживання новин, особливо не читати їх на ніч в ліжку. Встановлювати кордони, як щодо зовнішнього світу, зокрема не фокусуватися на тому, що ми не в змозі контролювати, так і всередині власної домівки, особливо для родин з дітьми. Адже батьки мають право на особистий простір та час для себе. Важливо дотримуватися розкладу, прокидатися та засинати в один і той самий час. Треба розрізняти вихідні та робочі дні, приймати душ, вдягати чистий одяг. Я чула дуже багато відгуків, що навіть накладання макіяжу та впорядкування волосся підвищує настрій. Майте трохи співчуття до себе. Ми робимо зараз так багато. Експерти звертають увагу на те, що, незважаючи на коронавірус, є дуже багато простих та корисних речей, які ми можемо робити без ризику для нашого здоров'я та життя. Головне – це бути обережними, зберігати здоровий глузд та не дозволяти страху перемогти себе. Ірина Соломко, Голос Америки.